Вибухи та кулеметні черги лунають сьогодні на Черкащині. Кращі спецпризначенці країни складають іспити на базі Оршанецького навчального центру. Смугу перешкод військовослужбовці долають безперервно протягом 30 годин. Працюють за американськими стандартами та під наглядом спецпризначенців елітного українського загону «Дозор». Як готують захисників, бачила наша Вікторія Хамаза. Максимальне фізичне навантаження та роботи у команді. Їхній іспит більше схожий на кадри голівудського блокбастера. Так проходять відбір кращі спецпризначенці країни. У такому режимі військові з усієї країни працюють протягом місяця. Кращих із кращих обирають до загону оперативного призначення «Дозор». Із 200 претендентів до фіналу навчань доходять лише 12-ро. Даний курс в більшості проходять не люди, які відмінники фізичної підготовки, а люди, які мотивовані, люди, які доросли до цього, люди, які мають якийсь стержень. Військовий кастинг спецпризначенці проходять за американськими стандартами. За уканську систему підготовки напередодні освоїли українські інструктори. Здобутим досвідом протягом кількох тижнів ділилися вже з вітчизняними спецпризначенцями. Навантаження витримують не всі. До 30 годин навже. Деяких не вийшло фізично не підготовлені. Деякі морально не були готові до таких емоційних стресів, які були під час даного курсу. Ось цей 37-річний військовий з позивним «Перший» чи не найстарший у підрозділі. Попри 17-річний військовий стаж, відповідати американським стандартам, каже, нелегко. Дати познати, на що він спроможний. Ну, мабуть, так. Ось. Тобто це мінімум сна, мінімум їжі і активні фізичні навантаження. Навчання військові проходять в умовах, наближених до реальних, щоб на практиці уникати помилок. Фінальний іспит складають понад добу і на межі людських можливостей. Дуже не люблю програвати, витискаю з себе максимум. Коли я бачив, що ще хтось тримається, ну я не міг собі дозволити здатись також. Тому що ну, для мене це дико. Якщо хтось може, то чому не можу я? Хто ви? Команда! По завершенню 30-годинного іспиту військові отримують спеціальні сертифікати та можливість проходити службу в елітному спецзагоні «Дозор». Емоцій не приховує ніхто. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко. Віка новини.